Канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв повернутися до економічної співпраці з Росією, однак лише у випадку закінчення війни в Україні. Про це повідомляє видання «Шпігель». За словами канцлера, Росія нібито залишиться найбільшою країною на європейському континенті навіть після закінчення війни. Тому важливо підготуватися до цього часу. При цьому Шольц наголосив, що Володимир Путін своїми обстрілами руйнує не лише інфраструктуру, міста та села України, а й безліч людських життів. Ну і з нами на прямому зв'язку зараз Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Обговоримо з ним останні заяви європейських лідерів. Дмитре, доброго ранку. Раді вас вітати. Щиро вітаю. Да, Дмитре, ну от дивіться, я сьогодні під час нашого ефіру вже неодноразово звертаю увагу на те в розмові з нашими гостями, з нашими експертами, на те, що є певна от нова риторика і в цих всіх заявах. Всі готуються до життя після війни, до життя після української перемоги. І це все чіткіше починає звучати. Тобто існує відчуття, що всі знають, коли закінчиться, коли встанеться ця перемога. Ні, ну, ви дуже вірно звертаєте увагу на те, що всі готуються до всіх говорить про те, що Шольц говорить, Кірбі засмучується, так, тому що війна завершиться не до Нового року. Ну це ж я опираюся на конкретні заяви. Ні, ну да, ну але насправді, в принципі, про те, що всі знають, коли вона закінчиться, ніхто не знає. Да? Тобто вони якраз засмучуються про те, що не можуть сказати точно. Да? Тобто вони всі проговорюються тоді, коли вони вважали, да, за потрібно. Ну, кінець року, трохи ще пізніше, да? Тобто так, йдеться про це. Тому тут зрозуміло, да, що всі європейські і західні взагалі політики, вони для них війна наша нинішня все рівно залишається форс-мажором. Тобто, на жаль, вони ніхто так і не звикли до цього. І тому і більше того, навіть з огляду на те, що Україна все рівно, вона вимірює про ці питання, говорить про те, як треба вважати. Ми поки що все рівно не стали от саме цим своїми. Хоча, да, наприклад, 12 грудня було, наприклад, там була заява міністра закордонних справ пана Кулеби з приводу того, що треба зважати, да, на те, що таке міністерство на зовнішню політику і конкретно про східну політику партнерства. Є, звичайно, є постійні заяви президента Зеленського, який кожен день, щоденно, він продовжує виступати в тому форматі, як це було визначено 24 лютого, і він як почав виступати практично в усіх форматах спілкування з як з парламентами, як з цими з міністерствами з громадянством будь-якої країни, так продовжу виступати. Тому я, наприклад, на ці заяви зараз Захід не став би надто сильно зважати. Чому? Тому що, ну, як закінчиться війна, ніхто не знає. Да? Бо 24 лютого то, як мало закінчиться війна, знали. Багато хто знав, багато хто не очікував, що Україна витримає. Хоча, наприклад, я, ну, переконаний в тому, що країни нової Європи, да, наприклад, не Німеччина, та сама не Франція, наприклад, а Польща і Балтія, вони були переконані в тому, що Україна не здасться. І тому тут не варто було б, мабуть, нам зайвий раз обговорювати це, чому? Просто нам треба зайвий раз говорити, вносити свій порядок денний про ці всі речі. Та, от, наприклад, як колега 22 числа говорив про те, що про необхідність зважати на парламент, та, тобто, ну, зважати на те, що таке східне партнерство, говорити про те, що
внести необхідне просто на однозначно без варіантів на реалії того, що таке є східне партнерство, а реально, ну так, ми просто якщо згадаємо цю ситуацію, наприклад, там було 8 країн спочатку. Зараз йдеться про 3. Україна, Молдова та Грузія. І при цьому, що врешті-решт Україна та Молдова, вони стали кандидатами на членство в ЄС, а Грузія, вона йде трохи іншим шляхом. Тобто всі ці речі, от, це все те, що нам треба і варто просто нагадувати весь час, да, говорити про це. А якщо говорити безпосередньо про заяву Шольца, що ну, станеться так, що Німеччина там, має потім говорити з Російською Федерацією, ну, це ну, просто необхідна річ. Да, просто. Вони, ну як необхідні? Да, звичайно, що ми підходимо по-іншому. Звичайно, що поки що Німеччина сприймає так. Німеччина поки що насправді взагалі за великим рахунком, як для нас, вона не припинила діалогу з Російською Федерацією. Да? Вот так. І, звичайно, що для нас такі слова, вони виглядають якось доволі дивними. Зрозуміло, Дмитре. Дмитре, зрозуміло. Я вам дякую. Так, ну це дійсно дуже дискусійна тема, але я хочу зважити на те, що за останній тиждень дуже багато активностей відбувається, і президент Володимир Зеленський якраз сказав, що цей тиждень визначальний якраз в плані спілкування з міжнародними партнерами. Ми побачили і G7, яке відбулося онлайн. Ми побачили позавчора вже так в Парижі дуже суттєвий саміт по підтримці України. Ну я думаю, що ми побачимо дуже багато різних речей, в тому числі і дочекаємося Патріотів. До речі, на 18 число, можливо, вже готується якась заява Міністерства оборони Сполучених Штатів Пентагону. Ми вам дякуємо. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.